Росія, країна-бензоколонка, поступово перетворюється на смолоскип. Адже Україна продовжує бити по нафтопереробній галузі ворога. Атаки глибоко у тилу здійснюють СБУ, ССО та сили безпілотних систем ЗСУ. Про цілі таких ударів і наскільки вони впливають на хід війни, думки західних аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Україна посилила тиск на нафтопереробні заводи країни-агресорки. Лише за минулий тиждень завдано 9 ударів. Українські дрони вже долітали до підприємств у Краснодарському краю, Рязані, Нижньогородській, Ленінградській, Калузькій, Самарській, Ростовській областях. Загалом 13 цілей. Серед них – одні з найбільших заводів Україні. Зазвичай в мішень запускають рій безпілотників. Деякі ворогові вдається збивати, але є й такі пташки, які прориваються. Приміром, Усть-Луцькому заводу із переробки газового конденсату знадобився місяць, щоб повністю відновити виробництво після атаки. А кожен день простою – це мільйони доларів збитків. Крім того, у відповідь на удари РФ доводиться розгортати додаткові системи ППО. Але не всі вони ефективні проти безпілотників. Приміром, ЗРГК «Панцер» майже не бачить маленькі цілі на невеликих швидкостях. Тому навколо Петербурга встановили зенітно-ракетні комплекси С-400. Але навіть вони не 100% відпрацьовують по дронах та ще й стріляють ракетами в кілька разів дорожчими за безпілотники. Ключ до виграшу в асиметричній війні, як ця, коли маленька країна воює проти великої, це використовувати переваги свого ворога проти нього. Найочевидніше те, що Росія значно більше за Україну. І територією, і населенням, і економікою. Але суть в тому, що російську інфраструктуру значно важче захищати, бо її значно більше. Одна з найефективніших атак минулого місяця була на нафтовий термінал Усть-Ладога біля Петербурга. А це 1600 кілометрів від українського кордону. Дуже глибокий удар, який точно хвилює російських стратегів ППО. Виглядає, ніби росіяни мають невелику тактичну перевагу на полі бою, але ми не можемо говорити, що загалом до них перейшла перевага у війні. Українці роблять неймовірну роботу, тримаючи Росію під постійним ризиком, б'ючи глибоко по російському тилу. Це якраз демонструє путінську брехню щодо звичайної спеціальної операції, і це дуже добре. Нафтопереробні заводи зовсім не проста ціль для ураження, адже будують їх, щоб витримали навіть авіаційні бомбардування. Найслабше місце НПЗ – це газофракційні установки, заповнені етаном, пропаном та бутаном. Саме вони яскраво вибухають та спричиняють пожежі, як у випадку зі Слов'янським нафтопереробним заводом. І хоча більша частина підприємства залишається неушкодженою, це все одно створює незручності владі країни-окупантки. А якщо тиск залишатиметься таким же сильним, то незручності переростуть у велику проблему. Бо ремонт таких технологічно складних заводів утруднюють санкції ЄС та США. Українські удари по НПЗ активно обговорюють у західній пресі. На нафтопереробних заводах дуже складні операції, їх доволі легко зірвати і потрібно багато часу, щоб налагодити. А в результаті цих постійних атак ціна на паливо зросла по цілій Росії, аж до того, що вони заборонили експорт нафтопродуктів, продовжили заборону на 6 місяців, щоб спробувати знизити ціну. Тобто росіянам це точно додає незручностей. Це також метод достукатися до російських людей, що ця війна матиме прямі наслідки для них. Чи працює ця стратегія? Схоже, що так. Чи вдасться їм стерти з лиця землі нафтопереробну галузь Росії? Очевидно, що ні. Але від початку цих ударів три нафтопереробні заводи були вимушені закритися, тобто мінус 12% російського виробництва. Це доволі велике число. Ціни на 95-й бензин у Росії сягнули рекордних значень за останні півроку і продовжують зростати з кожною новою атакою. А минулотижневий показник переробки нафти впав до найнижчої позначки за 2 місяці. Це, своєю чергою, означає менше виробництва пально-мастильних матеріалів і менше доходів від нафти, які спрямовують на війну проти України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».